За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України з приміткою самогубство. У ході розслідування працівники поліції вилучили телефон дитини, комп'ютер дитини і, як з'ясували за попередньою інформацією, буквально незадовго до самогубства дівчинка переглядала у мережі YouTube різноманітні ролики з відомих серіалів, де були саме сцени показані повішення.